бой машины до санта. За збранням бой машини до санта. Тут, в 5 кілометрах за лісом, знаходяться сьогоднішні цілі артилеристів. В реальному бою це будуть танки, піхота, броньовані машини, опорні пункти супротивника. Тож від того, як сьогодні тут, на полігоні, артилеристи навчаться діяти, в реальному бою буде залежати їхнє життя та життя їхніх побратимів на передньому краї оборони. Ну, ця машина, я вже повторював другий або третій раз, це для ураження живої сили і техніки. Це, ну, якщо снаряд повний пакет, то це 400 метрів на 400. 4 гектари землі накриває, просто орить землю. Після цього вже, ну, не лишається нічого живого. Вначале как бы было неудобно, а потом постепенно, с каждым днем подготовки, вот, учения, как бы понимаем, да, чем больше опыта, тем лучше. Сейчас уже бойцы, как бы, в принципе, все готовы, отлично, загружают очень быстро боеприпас, хорошо стреляют. Например, они говорят, что учили стрелять вручную, механизм заряджання деколи може відмовити. Щоб вчили розбирати клин затвора, теж вчимо. Ну, це що вони нас просять.